Кладовище майбутнього представили у Словенії. У місті Мариборг на цвинтарі дозволили встановлювати цифрові надгробки. Як сучасні технології дбають про пам'ять, розкажуть наші кореспонденти. Зовній на відстані це класична меморіальна плита, але варто підійти ближче, як одразу вмикається дисплей, вмонтований у граніт. На екрані можуть відображатися ім'я померлого, дата народження та смерті. Компанія-розробник пропонує встановлювати діджитал надгробки поруч зі звичними меморіальними плитами. На електронній дошці ви можете написати скільки завгодно слів, хоч цілий роман. Можна розмістити фотографію чи відео, увімкнути музичний супровід. В електронний надгробок вмонтований датчик. Якщо поряд нікого немає, електроніка вимикається. Цифровий надгробок має захист проти вандалів. Це схоже на сигналізацію в авто. Якщо гостей тут не чекали, система надсилає повідомлення до відділку поліції. Програмне забезпечення створили вчені університету міста Маребор. Розширення дисплея у діджитал надгробків таке ж, як у сучасних смартфонів. Так сенсорного екрану немає, але мені здається, він тут недоречний. Наразі ми розробляємо спеціальний додаток для смартфону, який дозволить керувати програмою надгробка дистанційно. Також хочемо, щоб клієнт мав змогу слухати аудіозаписи в навушниках. У надгробок можуть запрограмувати всю церемонію панахиди з фотографіями, відео та попередньо записаними промовами. Усе, що клієнт забажає. Діджитал надгробок, здатен провести самостійно меморіальні заходи. Свинтар у Мариборі першим у Європі погодився застосувати електронні технології. Це був міжнародний проект, мета якого була привернути увагу туристів до стародавніх кладовищ. Тепер ми першим у світі представили цифровий надгробок. Розробники переконані, цифрові плити користуватимуться попитом серед літніх людей. Як засвідчили опитування, їх вражає обсяг інформації, який відображає новинка. Молодь теж не лишиться осторонь, оскільки інновація пов'язана із соцмережами. Коштуватиме така діджитал плита три тисячі євро. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер.